штука, кажуть, комунікація, вона приходить до нас з навиками. З навиками спілкування, слухання та й письма. В принципі, це і входить в комунікацію. Але що зробити, якщо ви хочете результат набагато швидшим? Якщо ви хочете висловлюватись так, як спікер? Якщо ви хочете доносити свою думку так, щоб інші розуміли її майже з півслова? Як робити так, щоб ваше спілкування було емоційно насиченим? А що таке емоції в спілкуванні? Це тоді, коли ви вже вільно знаєте, що ви будете розповідати людині. Знаєте, які результати ви від неї очікуєте. От тоді можуть проявлятися емоції. Це вже як наступний левел. Але як так прокачати, щоб можна було це все використовувати легко? Для цього є два варіанти, які я знаю. Перший варіант – ви можете заганяти себе постійно в практику, зустрічатися з людьми, проводити спілкування, вивчати міміку. І це все буде будувати вас сильну комунікацію. Знаєте, це забирає багато часу, тому що я сам пройшов цей шлях. І мені захотілося зробити так, щоб в світі це можна було зробити простіше. І є варіант. Ми разом з психологами центру «Живання», також з моїм партнером Романом Ціровим, сформували такий тренажер, який пришвидшує. Ми виявили, що це приблизно 5 разів. Пришвидшує якісний навик комунікації. І вже сьогодні, зігравши один раз у гру «Почати знову про», ви побачите, як ваша комунікація зростає. Я вам скажу, що в мене би виникло запитання. Чому так? В чому секрет? Можливо, десь є обман? І знаєте, в мене би виникло запитання. А як тоді гра може пришвидшити 5 разів ефективність комунікації? Це запитання, воно може виникати і у вас. А відповідь дуже проста. Тому що побудова гри, правила гри, карточки гри, та й взагалі механізм гри, на це розрахований. Коли ви граєте, ви усміхаєтесь, ви комунікуєте, ви відповідаєте на запитання. І це все, коли воно об'єднюється, пришвидшує рівень комунікації, тому що відповіді, які ви формуєте, вони формуються для аудиторії, яка вас слухає, оцінює і погоджується з вами чи ні. В цьому сама сила, в цьому сам процес. І коли ви зіграєте одну, дві, три партії, ви почуєте, що вам справді легко спілкуватися з оточуючими і якось вже пояснити свою точку зору набагато простіше. Чим ви би просто приходили постійний стрес, спілкувалися з малознайомими людьми самостійно і робили це набагато довше, чим з грою почати знову про. І рішення приймати, звісно, вам. Ви можете спробувати. У Львові, у Києві, в Одесі є вже тренери, які проводять гру «Почати знову про». Або ви можете також зробити просте замовлення гри на сайті game.початизнову.com. Тому що комунікація – це основа нашого життя. Передавайте так, щоб вас розуміли з півслова. До зустрічі, па-па!